Привіт, друзі! Мене звати Вікторія Гельгар, і ви дивитесь «Силу мистецтва» – простір, де ми відкриваємо серце культури, слухаємо її пульс і знайомимось із тими, хто творить сучасну історію українського мистецтва. Наш сьогоднішній гість – це не просто музикант. Це людина, яка через звуки передає нам відчуття рідного дому, глибини традицій та сили автентики. Він звучить на понад 50 музичних інструментах, і кожен із них як окрема історія, як голос давнини, що оживає в сучасності. Віртуоз, дослідник, викладач і справжній охоронець народної музичної спадщини Максим Бережнюк. Вітаю. Вітаю. Дуже рада, що завітав до нас в студію. Дякую за запрошення. Як у тебе справи? Чудово, прекрасно. Розкажи, будь ласка, як взагалі розпочався твій творчий шлях? Коли ти вперше взяв інструмент і який він був? Перше я взяв до рук сопілку. Тоді вперше якраз в музичній школі я почав грати на цьому інструменті. А у тебе батьки не музиканти? Ні. Після музичної школи ти поступив в університет? Ні, ще в музичне училище. А, музичне училище в Рівному чи де? Так, в Рівному. В Рівному, а потім вже в Київ? Да, до потім в столиці. Києві. От. Якраз перед тим, як поступити в Київ, у мене був такий вибір – або їхати до Львова, або до Києва. І якраз мене запросив викладач Інституту культури в Рівному, щоб я в нього навчався і поїхати з ним у фольклорну експедицію. Бо мене завжди приваблював фольклор, наш українські народні інструменти традиційні. І я поїхав в Карпати в експедицію, і після того дуже був вражений те, наскільки в нас багато цих інструментів. І вирішив, що все-таки в Києві, в столиці, буде більше можливостей, і я поступив туди до Київського національного університету культури і мистецтв. А у скількох фольклорних експедиціях ти був? Ой, не так то і багато, насправді, як всі бажають. Може, якась особлива є, до що 10, запам'яталось? можливо. Якраз саме перша, з якою я поїхав з Богданом Яремком, фольклористом. На жаль, вже нині покійний викладач, але він мені буквально за рік до смерті подарував багато інструментів в своїй колекції, і навіть один з них я сьогодні взяв. Ти граєш на скількох музичних інструментах? Я кажу так, 50. 50. А твоя особиста колекція налічує? 250 десь. 250 Можливо, навіть музичних. 300. Я їх, чесно кажучи, не рахую. Ти, окрім як сольно, виступаєш ще з гуртами. Років 10 назад було десь близько 10 гуртів, в яких я приймав участь. Зараз вже десь до 5. Самі основні – це гурт давньої музики «Хорея козацька». Етно-рок-гурт «The Dukes». Гурт називається «Баламути». Це також проєкт «Київ Етнотріо». І часто теж мене запрошують як музиканта сесійного, щоб записати десь там на студіях. Ти ще викладаєш. Викладаю в Київському національному університеті культури і мистецтв. Викладаєш... Викладаю гру на традиційних інструментах і веду ансамблевий практикум при ансамблі «Кралиця». Ти сьогодні прийшов з музичним інструментом. Розкажи мені, що це? Це традиційні духові інструменти українські. Це інструмент, що я тримаю в руках, це інструмент тилинка. Тилинка. Називається, да, тилинка. На ньому грали пастухи в Карпатах, коли пасли вівці. Ось. Цей інструмент унікальний тим, що тут немає ігрових отворів, як в сопілці. А звук тут відбувається через те, що чим сильніше вдуває виконавець повітря через свисток, до речі, може бути і без свистка, то тим вищий звук. Тобто йде звук по обертонам. Сильніше дуєш, вищий звук. І пальцем одна робиш нота? прикрас. Сильніше подув. Ага. Ще сильніше. І так по обертонах. А пальцем закриваючи, і таким чином ти формулюєш мелодію. Ще можна додати традиційний такий прийом, теж використовують його чабани, вівчарі.
Це гра з бурдоном, коли виконавець, крім того, що грає мелодію, він ще голосом гуде одну мелодію. Одну ноту. Вибачте. Голосом? Да. А ну, покажи. Клас. Так. А якщо не важко гудіти голосом, то вже от придумали теж вівчарі таку сопілку, що виконує цей бурдон, одна трубка, а на цій граєш мелодію. Це теж Дводенцівка називається. Теж, Як називається? Дводенцівка. Дводенцівка. Да, оці свисточки, куди дути, їх називають денцями. Тут їх два, тому два денця, дводенцівка. Ще кажуть джоломига, або двійниця, або дубльтівка, як рушниця. Джоломига? Джоломига, да. Джо. Ну, типу теж як два. Ось, і от така от. Воно наче в терцію звучить. Ну, в терці, але ж постійно одна нота. А в терці звучить ось цей інструмент, який вже має ігрові отвори на обох трубочках. Ще їх теж називають Монтелєв, є така назва. Це А от історія саме цього походження вони з інструменту. Карпат, так? Ну, карпатські, так. Але в інших народів світу вони теж є ці інструменти. А це от така архаїчна штука. Теж вівчарі грали, називається флояра. Цей інструмент унікальний тим, що тут немає оцього свистка, куди треба дуть, як от в попередніх інструментах, да? Тут були скрізь свистки. А тут, щоб зробити звук, треба під кутом 45 градусів губи скрутити в трубочку, і тоді вийде звук. Бо якщо я просто буду прямо, то не буде звуку. Тобто це такий, ніби як напівфлейта інструмент. Поперечно, ми знаємо, що таке, да? Що там вдуваєш в невеличкий отвір, але тут виконує оце вдувного отвору тут на початку. І губами ти просто шукаєш цей кут. Клас. Да, а маленька, отака, вже, то на ній грають вже у складі капели. Ну, капела не бандуристів, а капела це так називається в Карпатах ансамбль. Капела. От в капелі грають на маленькі такі Ансамбль флоярці. сопілкарів? Ні, ансамбль, ну, типу, як ми кажемо, троїста музика. Що там цимбали, барабан, вони називають бобон. Ось то грають в капелі. Ну, спробуй. А це дедуть, так? Да, треба Ні, синхронізувати я просто хочу пальці. показати, щоб всі зрозуміли, хоча я музикант, що я, напевно, не дуну нормально. Ну, чого виходить? Да, треба тоді паралельно закривати пальці, тоді буде... Паралельно пальці закривати, Да, тоді ну. буде звук? Мається на увазі, що ось отут сюди. Да. Ще внизу там є дірочка. О. Ага, боже, скільки дірочок. Да. Щось якась какафонія. Ну, спробуй на талинці, там легше. Ну да. А спробуй на талинці. От пальцем робиш прикрасами різні такі штуки. Пальцем. А тут сильніше дуєш, і вищий звук. Угу. Тилинка. Да, це ж, до речі, інструмент... Це Та рука коротше, ніж тилинка. Да, тепер тру-ту-туру, ту-ту-туру. Ні, а ти ту-ту-ту роби. Ту-ту-туру, ту-ту-ту. От уяви, що тобі треба заспівати якусь коломийку. Та-та-ра-та-та-та-та-ра-та-та-ра-та. О, молодець. Супер. Так, до речі, шталинка – це інструмент, який використаний в пісні гурту «Калуш Симфонія». Знала про це, ні? Ні. Да, бо всі ж думають, що там ну, цей пророж. То цей пророж зіграний на талинці, якраз, не на сопілці. Цей інструмент до мене от тільки буквально позавчора приїхав. Я ще не знаю, чи він буде строїть. Це гуцульська дуда. Ну, мабуть, всім відома назва волинка.
Але я хочу сказати, що волинка – це російська назва, і треба її позбуватися цієї назви, бо це так в Радянському Союзі називали цей інструмент. І от тут, наприклад, в українській гуцульській дуді є два таких пищики, які теж, як от ця от дубальтівка, теж одна частина грає одну ноту, а тут ти граєш мелодію. Так само і тут теж зроблено, що ти граєш мелодію. Ось. Ну, і це так само це грається. Але крім цього всього, тут ще є бас, який через октаву нижче звучить оцю ноту. А скрипочка файна грає, а цимбали бам-бам. Ой, ходи, ходи, дівчино, я щось тобі дам-дам. О, клас! А далі є слова? Далі, може є, але я тільки встигаю, поки випускає повітря, я тільки один куплет заспіваю. Ага. Бо іначе воно грати не буде. Бо якщо зараз я от на спущеному міху почну грати, воно буде неповноцінно звучати. Так. Тому треба, щоб воно постійно було накачане, і ти підкачуєш, щоб постійно був тиск. А як ти опанував всі ці інструменти сам? Самостійно, так. Самостійно, ну і також навчаючись в університеті культури, разом з моїм викладачем Гусак Раїсою Дмитрівною ми багато слухали записів з її експедицій. Вона записувала ще там на касети. Люди, мабуть, не знають, що таке касети. Це така маленька штучка. Така крутилась, Да, магнітофон крутилась. вставлялась? Так, потім ми це все оцифровували, і я просто на слух. Я ще мав це писати в ноти транскрипції, але, на жаль, я був лінивий до цього, тому я більше запам'ятовував мелодії на слух. Ну і так, в принципі, і передавалася традиція теж у нас в Україні. І пісенна, і інструментальна. Тобто люди запам'ятовували від меншого до старого. Якось у мене маленька. Хотіла Да, запитати, ну що це це не духовий інструмент вважається насправді. Це називає, якщо по-научному сказати, що це щіпковий ідіофон. Ідіофон – це від слова ідіо – власний. Ага. А країна походження цього інструменту? Ну, теж важко сказати, тому що в кожній країні він по-своєму називався. В нас дві назви побутують – це варган і дримба. На закарпатському діалекті варга – це губи. І в Польщі варга – це губи. Тобто від того, що ти притуляєш їх до губів, то такий інструмент назвали варган. Або дримбаєш, бо ти щось там дримбаєш, ковиряєш. А я ще придумав, що можна співати і грати одночасно. А як тую коломийку зачую, через тую коломийку дома не ночую. Коломийка, ой коломийочка, через тую коломийку болить голівочка. А це що? Оце. Ну це от не зовсім український традиційний інструмент, він до нас прийшов насправді з Італії. Цей інструмент називається у світі окарина. Окарина. Да, окаріна чи окарина. В перекладі з італійської мови означає окарина гусенятко. Типу, що форма гусеня. Ну, насправді схожа на якусь субмарину. На кита. Кит, субмарина, або отак, якщо взяти, то на пістолет. Да. Так. Ну, а в нас в Україні його назвали зозулька. І інших там тварин, звіряток. Дикий голуб, горлиця. Схоже? Да. А чого він дикий? Ну так кажуть, дикий голуб, горлиця. Не знаю. А як його називають? Ну, бо ці ж місцеві голуби, вони ж так не співають, здається. Ну, я не чув, вони тільки там просто воркочуть. А щось сучасне? Сучасне? Да, На ньому? Да. А що Якусь саме? мелодію, не знаю. Абракадабру. Ого. Ні, ну що, не. Огонь. Ну, від початку повномасштабного вторгнення взагалі дуже змінила свідомість людей. Вони стали більш патріотичними, слухати наші українські пісні, слухати традиційні інструменти.
Тож сподіваюся, що більше людей будуть вивчати традиційні музичні інструменти, будуть грати на сопілках. Максиме, це просто якась фантастика! Це просто щось неймовірне. І все це українські інструменти. Цвіте терен, листя опадає, хто в любові не знається, той горя не знає, хто в любові не знається, той горя не знає. Дякую тобі за Дякую. твою творчість, за те, що ти бережеш народні музичні інструменти, за твою неймовірно величезну колекцію, за те, що ти виступаєш для наших військових і взагалі популяризуєш українську музику. І бажаю тобі багато творчих звершень, взлетів і жодного падіння. Дякую, дякую. Дякую, що запросили. Дивіться, слухайте, надихайтесь і пам'ятайте, українська музика – це голос нашого народу. З вами була Вікторія Гільгар і передача «Сила мистецтва». Підписуйтесь на наші соціальні мережі, ставте лайки, коментуйте. Вам не складно, нам приємно. Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.